зрозумів, що зробив помилку, рано попрощався. Сергію, шановний, давайте, ну чого ж ми луганцям співаємо пісні, а білокуракінцям не можемо проспівати? Давайте, я хочу вам подарувати подарунок і заспівати вам теж пісню. От коли вам депутат Верховної Ради співав пісню, да? А ми заспіваємо, щоб ви пішли, бо артисти – це їхня робота співати, а в депутата – це хобі. А ви чуєте, який в мене голос? От я хотів би, щоб ми разом з вами, так як, яку ми можемо? Ми можемо Марка Бернеса «Журавлі»? Є в нас? День Победы? День Победы. У вас? Давайте. День Победы, праздник, да? Попросим, да? Давайте. Не заперечуєте, ні? Итак. Конечно, с народными артистами тягаться мы не будем, але разом спробуем. И святом, шановні друзі, исполняет народный депутат Украины Олег Дашко. Как оно было нас далек, как в костре подушек таял уголек. И лёдцы обвалённые в пыли, этот день мы приближали как могли. Это день победы, ворогом пропасть. Это праздник, с сединою на висках. Это радость, со слезами на глазах. Олег Ляшко! Днем победы!